21 травня на календарі в ефірі програма «Час». І саме зараз ви дізнаєтеся про найголовніші події, які трапилися на Закарпатті протягом останньої доби. Вітаю вас! Виїзне засідання. Комітет з питань бюджету Верховної Ради на Закарпатті. Біла смерть. Наркоманія процвітає. Хитрощі контрабандистів. Як переправляють цигарки в Румунію. Причини скорочення. Звільнення людей з вадами зору. Відвоювати від сусідів. Право власності на помешкання. Війна, якої немає. Протистояння бойовиків на світлинах. Кращі з кращих. Конкурси «Перша леді» і «Кращий студент». В Закарпатській облдержадміністрації відбулося засідання Комітету з питань бюджету Верховної Ради України. Говорили про фінансове забезпечення будівництва та ремонту автомобільних доріг Закарпаття, стан реалізації програми комплексного протипаводкового захисту у басейні річки Тиса. Про що ще йшлося, Мар'яна Мартин розкаже. Засідання бюджетного комітету Верховної Ради на Закарпатті розпочали з питання доріг. Магістралі давно бажають кращого, проте цього року на цю галузь область знову отримала найменше виділених коштів. Закарпаття є один із найбільш привабливих, інвестиційно привабливих регіонів держави. І зважаючи на мультинаціональність і географічну близькість до Європи та надзвичайний високий туристичний потенціал, регіон оцінюється як один із найперспективніших для залучення міжнародних інвестицій. Чому сюди не приходить іноземний інвестор? Чому тут немає такого інвестиційного буму, який би Закарпаття по праву могло очікувати? Це є надзвичайно поганий стан доріг Закарпатської області. Побудувавши тут європейськість, ми зможемо значно швидше інтегруватися до Європейського Союзу. На балансі дорожньої служби більше 1000 мостів, майже всі вони потребують ремонту. За 8 років проблемні ділянки зростають, а кількість фінансування тільки зменшується. Начальник служби автодоріг Закарпаття каже, що вийти на міжремонтні строки треба в рік 100 мільйонів ремонтувати капітально, а це 500 мільйонів, яких немає. Звернув увагу народних обранців і на конкретні автошляхи, що потребують втручання. Ремонт автомобільної дороги Мукачево-Рахів-Франківськ-Бібер-Львів. Дана дорога має у нас 209 кілометрів. І що мені вселяє надію, що, можливо, цього року до нас приїжджали і були присутні, і з нами по цій дорозі проїхалися представники Європейського банку реконструкції і розвитку, наші депутати, що в цьому році, можливо, буде виділена значна сума на реконструкцію цієї дороги. Нам, як службою, зроблена кошторисна документація, і об'явлений тендер на цю дорогу. Звичайно, кошторисна документація і 209 кілометрів, щоб розбудувати, потрібні величезні гроші. Але якщо б поетапно, хоча б якісь, не будуть ті мізерні, але кошти, щоб почалося цього року розбудовувати цю дорогу. Говорили також про фінансування протипаводкової програми ТИСА, яка з 2012 року фінансується не в повному обсязі, а віднедавна і зовсім. Обговорили питання фінансування з міських бюджетів ПТУ та перевезень. Бюджетний комітет зробить запити до Міністерства фінансів згідно аналітичних матеріалів, які підготували представники органів місцевого самоврядування. Закарпатці просять розв'язати більше 20 проблемних питань. Ми сьогодні їх виділили в 4 таких пунктів, по яких ми заслухали по направленням, але в розширеному обращении от Закарпатской областной государственной администрации. У нас их намного больше, как сказал Иван Иванович Куралько, их около 20, и мы бы хотели, чтобы все 20 были в работе комитета. А, конечно же, основные, по которым мы получили более детальную информацию от каждого из докладчиков, конечно же, это будет, наверное, основополагающие или первоочередные, которые будут вынесены на решение и исполнительных органов власти, центральных органов власти. Участь у виїзному засіданні Комітету з питань бюджету взяв і народний депутат України Василь Петьовка. В коментарі зазначив, виїзне засідання народних депутатів, які входять до бюджетного комітету Верховної Ради, набагато ефективніше за десятки візитів державних чиновників найвищого рангу, для яких спеціально готують показові майданчики та приводять до ладу об'єкти і латають дороги. Під час виїзного засідання комітету народні обранці на власні очі бачать проблеми Закарпаття та мають можливість на місцях ухвалити рішення, в тому числі щодо стану доріг. Василь Петьовка наголосив, за наслідками виїзного засідання бюджетного комітету Верховної Ради можна очікувати на ухвалення рішень про виділення коштів на ремонт дороги державного значення від Ужгорода аж до межі з Івано-Франківською областю загальною протяжністю більше 200 кілометрів. Наразі мова йде про виділення коштів
коштів з державного та місцевого бюджетів на ремонт автомагістралі, яка проходить кількома найбільшими районами Закарпаття, в тому числі Хуським, Тячівським та Рахівським. Голова Виноградівської райдержадміністрації наказав заборонити відкриття оновленої школи у Великих Ком'ятах, що на Виноградівщині. 20 травня після так званого відкриття спортивного майданчика у згаданій ЗОШ чиновник видав доручення начальнику управління сім'ї, молоді та спорту заборонити у загальноосвітніх навчальних закладах району будь-які заходи, не пов'язані з навчально-виховним процесом. Контролює виконання цього доручення перша заступниця Михайла Русанюка, колишній сільський голова Великих Ком'ят Наталія Костелебова-Ремчук. Нагадаємо, вчора, 20 травня, очільники районної та обласної адміністрації відкрили футбольне поле у Великокомятівській ЗОШ. Такий поспіх був зумовлений тим, що насправді чинна влада жодним чином не долучилася до благоустрою школи, а тому керівництво ЗОШ і села ще раніше запланувало на неділю 22 травня відповідні урочистості за участі тих, хто роботою і коштами посприяв якісному облаштуванню шкільного подвір'я та організації спортивного дозвілля школярів. Вказані документи абсурдні за своєю суттю і йдуть врозріз із законом про місцеве самоврядування. Однак у чиновників власні логіка і політичні мотивації. Як відреагує на це чиновницьке свавілля громада Великих Ком'ят, стане відомо вже завтра, 22 травня. На Закарпатті попередили переміщення кольорових металів через кордон. Працівники закарпатської митниці ДФС у зоні митного контролю митного поста Ужгород затримали вантажний автомобіль. Згідно з документами, українець, що був за кермом, прямував транзитом за маршрутом Литва-Сербія і перевозив 22,5 тонни відходів сплавів на основі міді та цинку у вигляді порошкоподібної речовини. У ході огляду встановили, що вказаний транспортний засіб перевозив відходи та брухт кольорових металів. Наразі тривають перевірки та встановлюють осіб, причетних до організації переміщення через митний кордон України брухту кольорових металів. На митному посту Ужгород працівниками митниці спільно з представниками власної безпеки ГУ ДФС Закарпатської області призупинено митне оформлення двох транспортних засобів та проводяться додаткові контрольні заходи з метою запобігання незаконного вивезення кольорових металів. В Ужгороді поліцейські вилучили 350 грамів метамфетаміну. Велику кількість психотропної речовини знайшли під час обшуку в оселі 44-річного місцевого жителя. На чорному ринку вартість цієї партії наркотиків складає понад 180 тисяч гривень. За словами правоохоронців, зловмисник упродовж року збував наркотичні засоби та психотропні речовини у регіоні. Поліцейські також виявляють канали надходження цієї партії метамфетаміну та встановлюють осіб, причетних до скоєння злочину. Як бачимо, наркоманія процвітає. Сьогодні проблема наркотичної залежності набуває все більшої актуальності. Як зауважують лікарі, це певний стиль життя, тому і вилікуватися від цієї хвороби не так вже й просто. Однак, як би часто не говорили про цю проблему медики, скільки б не карали правоохоронці, кількість наркозалежних невпинно зростає. Тетяна Легеза поспілкувалася з одним із таких. Що він каже? Чому почав вживати смертоносний дурман? Та які зараз від цього наслідки? Дивіться далі. Цей чоловік понад 21 рік вживає наркотики. Назвемо його пан Іван. Задля анонімності змінимо голос. Отже, пан Іван розповідає, почав вживати, бо підбили друзі. Хоч чоловік і відмовлявся неодноразово, але друзі виявились більш наполегливими. Я відмовлявся. Вони просто настаювали, розказували, як то класно. Я був після п'янки, не сильно голова боліла, та вирішив попробувати. Воно мені попустило п'янку, все нормальне состояння було. Потім раз, два, три, і потім почалося. Вже зараз чоловік зізнається, шкодує про свій вчинок, адже через вживання наркотиків має серйозні проблеми зі здоров'ям. Через те ж таки здоров'я наркоман зі стажем вирішив зав'язати. І так вже більше 7 років він лікується в наркодиспансері, куди щоранку приходить за ліками. Почав хворіти вже. І надоїло вже, якщо чесно, употребляти, бо зрано встаєш, тільки про це і думаєш. Вечором лягаєш, думаєш, що зрано буде. Самопочуття нормально, просто що тіло маленько відказує, органи повредили.
В області на обліку в наркологічному диспансері близько 300 осіб. Це офіційні дані. Однак тих, хто не потрапив до поля зору та не перебуває на обліку, ще більше. Неповнолітніх серед цього списку немає, але, як каже сам лікар, це не означає, що вони не вживають. Інтоксикацію повністю організму, в першу чергу, страждає центральна нервова система, страждають токсичні реакції, виникають дуже, дуже швидко. І, на жаль, кінцевий результат – це деградація і смерть. Саме лікування залежить від самого пацієнта, від нього залежить і тривалість процесу. Бо ж без згоди та прийняття рішення вилікуватися жодні терапії не мають сенсу. Без усвідомленої згоди, на жаль, ми не можемо займатися лікувальним процесом. Як правило, люди, які споживають наркотичні речовини, вони приходять тоді, коли у них є проблеми або з правоохоронними органами, або закінчується наркотична речовина. Якщо ж вдатися до мови цифр, то за минулий рік правоохоронні органи вилучили до 10 кілограмів наркотики. За 4 місяці 2016 року вже понад 2,5 кілограми. Вживання та розповсюдження наркотиків перетворилось на справжню катастрофу, яка загрожує здоров'ю та життю дітей та дорослих. Особливо популярним стало розповсюдження наркотичних речовин поблизу навчальних закладів. Телекомпанія М-Студіос закликає: повідомляйте про випадки розповсюдження та торгівлі наркотиками, аби надати їм розголос у пресі та звернути увагу правоохоронців. Дзвоніть нам за телефоном довіри 067-301. 12-72-77. Анонімність гарантуємо. Просимо закарпатців оприлюднювати інформацію щодо випадків розповсюдження та вживання наркотиків на території області. Проблема потребує особливої уваги. Тож телеканал «М-Студіо» закликає: повідомляйте про випадки розповсюдження та торгівлі наркотиками, аби надати їм розголосу та звернути увагу правоохоронців. Дзвоніть нам за телефоном довіри 067-311-72-77 та пишіть на електронну адресу mstudio@mk.ush.ua. Анонімність гарантуємо. До яких лише хитрощів не вдаються контрабандисти, щоб переправити через державний кордон України цигарки? Одним із таких способів – переправа тютюну через річку Тиса. Як в селі Ділове Рахівського району, де державний кордон з Румунією всього за кілька метрів. І ділків не лякає ні те, що тут постійно патрулюють прикордонники, ні сильна течія річки, що забрала вже не одне життя. Прикордонники розповіли нашій знімальній групі, як проходить патрулювання та до яких крайнощів вдаються контрабандисти, щоб заробити собі на хліб. Прикордонники Мукачівського загону попередили чергову спробу незаконного переправлення через кордон контрабандних сигарет. Під час моніторингу ділянки, прилеглої до держрубежу, виявили групу осіб, які несли із собою 8 пакунків тютюнових виробів, замотаних у чорні поліетиленові пакети. Помітивши прикордонників, правопорушники покинули коробки та почали тікати. Пакунки, де знаходилось майже 4 тисячі пачок сигарет, доставили у відділ прикордонної служби. Начальник відділу зазначає, фантазії, щоб переправити цигарки в контрабандистів, вистачає. Використовую творчий підхід в цьому відношенні. Тут є такі ситуації різноманітні. Можуть, так як тут властивості ділянки такі, що вздовж державного кордону проходить автомобільна траса, можуть використовувати такий спосіб, як під'їзд автомобіля, з якого вже люди вдягнені в гідрокостюм, з ящиками, відповідно, цигарок, пригають в річку і переправляють їх на ту сторону. За словами Олександра Шевчука, прикордонники не завжди зможуть часно відреагувати на порушення, адже ділянка, яку вони охороняють, велика. Це можуть бути як і патрулювання, так і може бути приховане спостереження зі зручних складок місцевості, за допомогою тепловізора в нічний час. Також використовують засідки. Часто використовуються на особливо загрозливих напрямках. Використовуємо сигнальні прилади різноманітні, звукові, світові, на базі салютів, пінбольні гранати, для того, щоб коли наряд дану ділянку, яка знаходиться поруч, але він її не спостерігає, він натягується розтяжки, вони спрацьовують, і тоді наряд відреагує на ці всі ситуації. Спосіб передачі сигарет водолазами – саме так називають контрабандистів, які переправляють товар через річку, напевно, найскладніший із всіх, зазначають прикордонники. Один ящик із цигарками важить близько 15 кілограм, таких на собі несуть по 2 чи 3. Якщо вдається подолати круті схили через ліс, йдуть до дороги, а звідти вже через розтяжки із колючого дроту перелізають і стрибають у воду.
Далі найважче – подолати течію і переправити все на румунську сторону. З початку року зареєструвало декілька випадків із летальними наслідками. Когось носила вода, інші гинули від переохолодження. Ціна сигарет – власне життя, яке контрабандисти оцінюють ящиками у $200. Цінові категорії на різні тютюнові вироби по-різному. Якщо тут, наприклад, є, ну, взагалі десь до $200 обходиться їм ціна ящика тютюнових виробів, то на суміжній державі близько €400. Але, як зазначає начальник відділу, ситуація покращилась завдяки заходам, що проводять прикордонники. Кількість затриманих цигарок нашою стороною, нашими прикордонниками, значно зросла. Якщо брати в порівнянні з 15-м роком. Серйозного покарання для порушників поки не існує. Крім вилучення цигарок та адміністративного правопорушення, і це якщо зловлять контрабандиста, порушник змушений заплатити смішну ціну. А в цей час за кордоном в Румунії за такі спроби контрабанди кримінальна відповідальність і позбавлення волі. У Сваляві двоє підлітків чинили наругу над державним прапором. Зухвальці намалювали на ньому свастику і почепили на вулиці. Коли юних вандалів затримала поліція, свій вчинок пояснити вони не змогли. Прапор зі свастикою на вулиці Борканіка помітив пильний житель міста, який і повідомив свалявську поліцію про побачене. Як зізналися правоохоронцям, двоє 16-річних студентів, вони маркером намалювали на прапорі фашистський хрест, назву рок-групи і почепили вночі на вишці стільникового зв'язку. Навіщо ж, пояснити так і не змогли. За цим фактом триває досудове розслідування. Кілька днів тому наші журналісти інформували про скорочення 30 людей з вадами зору на Мукачівському навчально-виробничому підприємстві «УТОС». Навколо наказу про звільнення, що оприлюднило керівництво, розгорівся конфлікт. Вивчати проблему взялась комісія Центрального правління Товариства сліпих. Які висновки зробили її члени, в сюжеті Ірина Ковальчук. Комісія, яка зібралась у Мукачівському УТОСі, аби вислухати всі сторони конфлікту, пов'язаного з ймовірним звільненням працівників, провела індивідуальні зустрічі з членами колективу. Були певні напрацювання, зокрема, щодо погашення заборгованості. Є такі пропозиції, думки щодо реалізації майна, за рахунок чого погасити всі борги і почати працювати. За теперішнього керівництва не може бути вирішений цей такий, можна сказати, мікроконфлікт, тому що причиною того стало, що на площадях підприємства було створено два підприємства. І прийшли до висновку, що необхідно поміняти керівництво. Аби на власні очі побачити, у якому стані знаходиться підприємство, йдемо у виробничі корпуси. Без вікон, освітлення, скрізь розбиті лампи, неподріб та сміття. Таку картину побачила знімальна група. Звичайно, до такого стану підприємство довели не за один рік. Тут колись випускали жгути для прибора. Виробництво занепало десь після 90-х років. Но в цехах був порядок. Після того, як помінялося останнє керівництво, вирізали світильники, за мною стояли електрошкафи, все вирізали, які могли принести користь для другого хазяїна, який би викупив це, допустимо, приміщення. За останній час на наше підприємство умисно доводять до банкрутства. Ще недавно, в лютому місяці, на цих площадях знаходилося тут 7 шприц-пресів, які ще можна було реанімувати. Звісно, вони застаріле обладнання, але можна було робити. Трошки далі знаходилося 25 станків для виготовлення котушок для електрообладнання, які осінню минулого року були викрадені. Ніякої реакції адміністрація на це не реагувала, міліцію відмовлялася визивати. Як можна викрасти обладнання з підприємства, яке охороняється, питання риторичне. Директора не було, а його заступник відмовився коментувати. А от голова комісії залюбки розповів про висновки, які зробив. Утратило всі виробничі потужності за цей період. Осталися тільки виробничі будівлі, значить, і пусті виробничі площаді. Обладнання немає, технології немає, абсолютно нічого немає. Ну, приведене в непридатний, як кажуть, невиробничий стан.
Логічне питання до голови комісії, яка причина такої ситуації? Бездіяльність керівників і відсутність твердої позиції колективу, громадських організацій, в тому числі ВПО, в тому числі і профсоюзних комітетів, вони усунулися від даної роботи і стали сторонніми наблюдателями. Комісія доведе інформацію про ситуацію центральному правлінню. 25 травня відбудеться засідання за участю мукачівських працівників, як реанімувати Мукачівське навчально-виробниче підприємство УТОС. Голова комісії запевнив, про продаж інвестору виробничого корпусу та скорочення 30 чоловік мова вже не йде. Вселитися у власне помешкання вже майже 3 роки не може одна із ужгородських сімей. А все через колапс із документами на право власності, що протягом останніх 20 років неодноразово змінювалися у гуртожитку, де колись були кімнати, а сьогодні облаштовані квартири. Про спроби повернути свою оселю, захоплену сусідами, дивіться далі у сюжеті. Відповідно до листа, на сьогоднішній день призначено примусове виконання виконавчого провадження, зведеного виконавчого провадження, де є в частині вас 4 чоловік виселити та зобов'язати не перебувати в даному приміщенні. Лише завдяки виконавчій службі ужгородець Микола Васильович зміг потрапити до власної оселі, в якій не був вже рік. Однак і зараз сусідка, яка вважає себе власницею квартири, не має наміру пускати ані законного власника, ані виконавчу службу разом із правоохоронцями. Та що вам є? Ну що ви хочете? Там же є ремонт, то я робила. Що ви робите? Вся справа в самому гуртожитку, який колись складався з кімнат, зараз уже з квартир. У зв'язку із цим змінили нумерацію приміщень, і вище згадана квартира стала 9-ю. Однак сусіди Миколи Васильовича, який жив у кімнаті номер 9 та мав у паспорті відповідну прописку, вирішили скористатись цим та захопити приміщення. Поки сам власник, син ужгородського пенсіонера, перебуває на лікуванні в онкологічному диспансері. 5 листопада 2014 року нам позвонили сусіди, ріжуть ваші двері. В квартиру номер 9. Ми прибігли, тут нас 7 чоловік прибігло. Ну, ми вже нічого не могли вдіяти, вона різала, нас не допустили туди. Ми всі показали документи, вона показує всім паспорт, у неї відмітка квартири номер 9, реєстрація прописки. Наразі правда на стороні сім'ї Шквар, оскільки згідно з рішенням суду, сусіди, які незаконно захопили квартиру, повинні були негайно бути виселені. Справжні власники звернулися до суду про виселення цих осіб невстановлених і про зняття їх з реєстрації незаконної по їхній квартирі. Якби ці всі судові рішення є, вони не оскаржені, вони вступили в законну дію. Зараз судовий виконавець примусово виконує проникнення в квартиру і виселення цих осіб. Зрештою, після скандалів та бійок, а також викликів патрульної служби, представнику виконавчої служби таки вдалося втілити життя ухвалу суду та виселити з речами осіб, які незаконно захопили квартиру. У вівторок, 24 травня, у Мукачеві відключать воду у зв'язку із профілактичними роботами. З 10.00 до 18.00 у всьому місті, окрім мікрорайону Росвигово, водопостачання буде відсутнє. У міськводоканалі просять вибачення за тимчасові незручності. Війна, якої нема, назва експозиції, яку днями відкрили у виставковій залі Іршавського районного будинку культури. На виставці зібрали світлини закарпатських бійців, де відображене буденне життя захисників, що стоять на варті нашого спокою зі зброєю в руках на сході. Також серед експонатів можна побачити безліч боєприпасів, переданих із зони АТО. Більшість світлин на виставці зроблені солдатами 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, а роздруковані мукачівськими волонтерами. Коли дивляться новини, там якісь події, то все, кадри пролітають, а фотографії можна роздивитися, обдумати і зрозуміти. Серед експонатів – військова форма солдата, учасника бойових дій АТО, прострілений бронежилет, фрагменти снарядів ворожих градів, ящики з-під снарядів, патронів та гранат, велика кількість стріляних кулеметних гільз та артилерійських снарядів, відстріляні тубуси, РПГ. Особливу увагу привертає прапор України, привезений з-під Дебальцевого, на якому бійці 128-ї бригади поставили свої підписи. Дуже вдячний нашому музею, Іршавському краєзнавчому, котрий надав експонати, які привезені звідти. Діти і відвідувачі всі могли роздивитися, як виглядає зброя вживу, так сказати. Я думаю, що такі мероприємства обов'язково треба проводити, тому що вони не дають забути людям про подвиг, який зробили солдати. Подивитися експозицію прийшла й жителька Іршави, для якої ситуація на сході стала особистою трагедією. Чоловік пані Любові був добровольцем і поїхав захищати свою малу батьківщину в жовтні 2014-го. А вже 11 січня 2015 року жінка овдовіла. Дуже добре, що організовуються такі виставки, щоб людям нагадувати того, що
ми якось так вже останній час дивимося телебачення, і там от все анонсується 300-х стійко, 200-х стійко, знаєте, так якось вже людина це дивляться на просту статистику, але ж за кожною, кожним загиблим, кожним пропавшим безвісті, за кожним пораненим, за чиєсь доля зламана, покалічена, розумієте? І на сьогоднішній день, я так думаю, що у 21 столітті цього би не мало бути. На виставці можна переглянути відеоряд, створений з світлин, що зображують життя бійців на Сході. На жаль, половини з тих, хто позує для фото, серед живих уже немає. Торкнутися до сучасної історії може кожен охочий. Виставка триватиме до кінця травня. 20 травня у Мукачеві стартував 9-й всеукраїнський дитячо-юнацький фестиваль-конкурс народного мистецтва «Смарагдові витоки». Понад 500 школярів зі всієї України з'їхались до Мукачева, щоб взяти участь у фестивалі народного мистецтва. Конкурсна програма, що проходила у парку Перемоги, складалася із 4 номінацій – вокальне, хореографічне, декоративно-ужиткове та образотворче мистецтво. Завтра, 22 травня о 12:00, відбудеться гала-концерт та нагородження переможців. Участь у фестивалі «Смарагдові витоки» взяли і вихованці Рахівського будинку дитячої та юнацької творчості, привезли з собою унікальні речі, характерні для Гуцульського регіону, а також цікаві виступи. Спілкувався з ними Артур Іванчо. Конкурсна програма фестивалю «Смарагдові витоки» складається з 4 номінацій – вокальне, хореографічне, декоративно-ужиткове та образотворче мистецтво. Беруть участь у конкурсі і вихованці Рахівського будинку дитячо-юнацької творчості. До цього конкурсу ми готувалися майже рік. Ми приїхали з різними колективами. Ми представляємо Рахівщину і у фольклорній номінації, тобто колектив із Лазівщини, на базі Лазівщини, який представляє Гуцульський регіон. Колектив працює на базі будинку творчості, на базі Лазівщинської школи. Крім цього, Рахівщину і Ясіня. Танцювальний колектив, який якнайкраще покаже гуцульські традиції та був переможцем минулих фестивалів. Це танцювальний колектив «Гуцульські барви», які є переможцями минулих років цього фестивалю, і також вони будуть брати участь в цьому фестивалю. Щодо номінації «Вокальний ансамбль», то тут в гру вступає вже безпосередньо місто Рахів. Представлено дует тріо «Мрія» Рахівського будинку творчості та солісткою переможців різних конкурсів «Ролюк Іванною». Крім танцювальних колективів, привезли із собою виставку прикладного мистецтва, яку спеціальне журі теж буде оцінювати. У виставці є різні номінації – коренепластика, яка характерна тільки для Рахівщини, і, звичайно, різьба по дереву – від статуеток до фольклорних писанок. Нам допоміг в цьому оплаті внесків, благодійних внесків у розвитку фонду розвитку фестивалю народний депутат України Василь Васильович Петьовка, який практично фінансує майже всі поїздки Рахівського будинку творчості, як і в районі, так і за межі району. Пан Володимир зазначив, що цього року чекають тільки приємні емоції. І, звичайно, найголовніше – перемоги. Очікуємо перемоги. Перемоги, як кажуть, в всіх номінаціях, щоб ми мали якісь місця. Перші, другі, треті місця – це щоб ми повезли на Рахівщину. Як кажуть, приїхали з перемогою на Рахівщину. В Ужгороді кращі з кращих універсантів боролися за першість у номінаціях «Кращий студент-науковець», «Аналітик», «Громадський діяч», «Комплексна характеристика». Разом із тим, найгарніші дівчата хизувалися красою і талантами. Як пройшов всеукраїнський конкурс програми «Кращий студент України» та загальнонаціональний конкурс краси «Перша леді» в сюжеті? Христина хвилюється, як ніколи. Сьогодні важливий день у її житті. Дівчина бере участь у конкурсі «Кращий студент України». У нас відбувалися міські та регіональні етапи. Я переможцем є кращим студентом Волині, тому саме сьогодні я представляю свою область. Я представляю
бажання студентів створювати щось креативне і щось нове, а саме кінематографія. Тому що зараз дуже є популярним відеоблоги, якісь свої канали. Каже, наполегливо готувалась дивуватиме журі цікавим відео. Тим часом у Анастасії сьогодні теж важливий день. Її ж чекає участь у конкурсі краси «Перша леді». Ну, звісно ж, як всі дівчатки, які тут приймають, хочуть, ну, виграти і одержати перемогу. Рішила прийняти участь, тому що вже участвувала, була в полуфіналі 2014 року. Мені подобалось, це знакомство, нові впечатлення, емоції. Ну і захотілося знову. Які емоції у мене? Ну, волнительні. Очень. Всеукраїнський конкурс програми «Кращий студент України» та загальнонаціональний конкурс краси «Перша леді» вже в 13-те проходять на теренах країни. Проте вперше на Закарпатті. Формат проведення і місце проведення є нетрадиційне, бо це Ужгород, одна з найбільш західних таких території України, і друге – це суперфінал, тобто поєднання фактично двох цікавих і популярних серед молоді різних регіонів України конкурсів в одному. Чому ми раз на 3 роки зараз почали проводити? Ну, ми всі знаємо події, які були в Україні, які зараз, на жаль, тривають, і через війну, соціально-економічні негаразди, майдани, вимушені були постійно переносити, але врешті-решт треба було проводити, і ось так, як враховуючи, у нас одна з найкращих організацій – це Ужгородська. Організатори розповідають, всі учасники пройшли регіональні етапи. Перші леді мають продемонструвати не тільки свою красу, а й таланти. Переможців визначатимуть у майже 10 номінаціях. У нас зараз на даний момент определені номінації узкоспеціалізовані, тобто, допустим, там студент-журналіст, студент-дизайнер або щось вроде такого. Плюс пройде конкурс по комплексній характеристиці, тобто, де будуть оцінюватися всі таланти, собственно, студент. Участвують тільки студенти, і, опять-таки, вони можуть презентувати сьогодні, ви побачите їх соціальні проекти. Поки учасниці першої леді демонстрували свою красу і таланти, кращі студенти розповідали про свої вміння. Я живу з вірою в серці для себе, для своїх рідних і своє удовольствие. Я займаюся саморозвитком, займаюся всім, чим тільки угодно. Просто дуже активний чоловік. Спасибо, що я сьогодні з вами, а ви зі мною. Спасибо большое. Суворе журі обирало кращих із кращих. Варто додати, переможцем конкурсу «Кращий студент України» стала студентка коледжу мистецтв імені Арделі Владислава Мазур. На цьому у нас все. Дякую, що дивились. Бажаємо вам гарних вихідних і приємних миттєвостей. На все добре!